Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, колись папу Франциска в одному з інтерв'ю запитали, хто такий Хорхе Бергольо, тобто це його ім'я, яке він отримав від народження. Пізніше, звичайно, коли він вже став папою, то він обрав собі ім'я Франциск. Але, можливо, очікували різні відповіді на це питання, і тоді папа відповів таким чином: я є грішником, на якого поглянув Господь з милосердям. Я є грішником, на якого поглянув Господь з милосердям, з любов'ю. І це така проста відповідь папи Франциска, і вона містить в собі такі глибокі істини, може, перш за все, таких дві істини. Істини про те, що кожен з нас, кожна з нас, ми є грішниками, але грішниками, які є улюбленими Богом, яких не перестає любити Бог. І ці дві істини, які не є якось так роз'єднувальні, так? Які є невід'ємні одна від одної. Тому що якщо ми лише тримаємося тої істини, що ми є грішниками, то, можливо, інколи можемо бути якось пригніченими цим почуттям провини, сорому, так, без тієї другої істини. І навпаки, можливо, інколи, коли ми не приймаємо тієї правди про свою слабкість, про свою грішність, а якось теж перш за все підкреслюємо лише цю істину про Божу любов, відкидаючи цю правду про нашу природу, про нашу слабкість, то також це не є вся правда, це не є все про нашу ідентичність, те, ким ми є. Ці дві істини про те, що ми є слабкими, ми є грішниками, але грішниками, яких не перестає любити Бог, на яких не перестає споглядати зі своєю любов'ю Бог. І це є ця істина, яка навпаки піднімає людину, дає їй таку ще більшу свободу, возносить її. Брати і сестри, і Господь, який, власне, є милосердний до нас, який є люблячий, який споглядає на нас з любов'ю, Він дає нам теж таку допомогу. І однією з таких допомог, яку ми отримуємо від Господа, в Євангелії сьогодні чуємо, що Ісус каже про такого супротивника. Бог дає нам такого певного супротивника на нашій дорозі. Може це звучати трошки якось так дивно, так? Бо супротивник – це є хтось, хто є якби проти нас. Хто є в певному сенсі таким нашим ворогом, хто в чомусь є супротивний нам. Але Ісус каже сьогодні, що коли ти йдеш своїм противником до правителя, доклади в дорозі зусиль звільнитися від нього, щоб він не притягнув тебе до судді, а суддя не видав тебе судовому виконавцеві. Коли йдеш з цим супротивником, в дорозі звільнися. Для того цей супротивник, який йде в дорозі, щоб ти не був засуджений на цьому суді, то важливо, щоб ти від нього в дорозі звільнився. Ким є такий супротивник? Ким є цей противник, про якого Господь говорить? Один із святих, святий Беда, він, роздумуючи над цим уривком Євангелії, я говорив, що цим супротивником, якого Бог дає нам, це є Боже Слово. І знову може це звучати якось дивно, так, що Боже Слово, яке віримо, що міститься перш за все власне в Святому Писанні, в чині церкви, воно є як такий супротивник. Але знову ж ми можемо сказати, що воно не є таким супротивником нас, але супротивником нашого гріха. Це Боже Слово, яке Господь дає нам як такого певного супротивника.
Тому що в цьому слові ми з одного боку отримуємо від Господа втіху, підтримку, але це Боже Слово також може нам вказувати про те, що в нашому житті є грішне, є слабке, може нас якось докоряти. І можна навіть якось так задуматися і запитати себе, чи може я пам'ятаю такі слова, які якось мене так докоряли, які мене так закликали до переміни, які, може, не давали мені якось так спати. Так? Чи є якісь слова, які для мене, це якісь Боже Слово, чи, власне, в Святому Писанні, яке, можливо, я чую, чи в вченні церкви, яке є для мене такий певний супротивник, так? Яке мене десь там докоряє. Тому що якщо немає такого слова, то питання, чи насправді я здатний слухати, чи насправді я добре слухаю, чи насправді я чую якби цього такого супротивника. Бо Бог, знову ж таки, Він дає нам це слово для того, щоб воно нас зцілювало, щоб воно нас очищало, щоб воно нам вказувало ту істинну дорогу. Воно не є проти нас, воно є за нас. За нас. Може це бути трошки дивно, тому що переважно, звичайно, ми розуміємо, як в нашому житті інколи може не просто десь чути якусь супротивну думку чи якусь критику, якусь щось, що для нас є незручно, так, коли хтось, можливо, нас за щось докоряє, критикує, і може тоді може бути інколи така реакція, що або захищаємося, або навпаки звинувачуємо цю людину, так, чи бачимо проблеми в інших. І важко нам справді прийняти цей докір, можливо, критику, і задуматися над тим, що це може бути такий дар. Це може бути дар, який може мені навпаки допомогти. Це не є так просто. Можливо, простіше, коли ми розуміємо, що хтось це робить з турботи про нас, з любові до нас, бажаючи нашого добра. Напевно, тоді набагато простіше це зробити. Але щось таке, власне, теж відбувається в наших стосунках з Богом, який дає нам це Боже Слово, яке може бути інколи для нас теж незручне, але робить це з величезної турботи, любові до нас. Дає нам цього такого супротивника в дорозі, який з нами йде, який нам товаришує. І те, що нам важливо, це, каже Ісус, потрібно звільнитися від нього. Але звільнитися, може не в такому значенні, що його десь так відкинути в дорозі, чи в інший спосіб якимось чином звільнитися, але полягає перш за все на тому, щоб вміти прийняти, почути його, вміти якби теж в своєму житті дати місце для цього голосу, для цього Божого Слова, яке діє. До цього нас Господь заохочує, щоб і це, напевно, теж є такою нагодою. Це є тоді також можливістю до того, щоб наше життя було більш вільне, щоб наше життя було чисте завдяки тому, що Бог буде в ньому діяти через своє слово. Тож, брати і сестро, пам'ятаємо, ким ми є. Так? Пам'ятаємо також цю істину про нас. Істину про те, що ми є грішниками, але тими, на яких, як казав Папа Франциск, Господь споглядає з любов'ю, з милосердям, яких хоче зцілювати, яких хоче вести своєю дорогою, яким хоче допомагати навіть через такі речі, через таких супротивників, яких дає нам в нашому житті, якими теж може бути це Його Слово, яке хоче нас звільняти від неволі гріха, звільняти від чогось, що є невпорядковане в нашому житті,
щоб ми все більше ставали згідно з Його задумом. Амінь.